Цьогорічна масляна, як завжди, пригощатиме кременчужан різноманітними смаколиками та напоями. 15 тисяч млинців напечуть кухарі, ресторатори частуватимуть українськими стравами. Традиційно в етнодійстві братимуть участь і майстри хендмейду. Іграшки, сувеніри, прикраси ручної роботи завжди привертають увагу гостей загальноміських заходів. Цієї масляною креативні кременчужани знову здивують усіх своїм талантом. Ми дуже багато зробили цікавих іграшок з хутра, зі шкіри, дуже багато цікавих аутентичних речей. Ми працюємо лише з натуральною шкірою та хутром, тому всі наші вироби натуральні, аутентичні, дуже цікаві. У нашому будиночку ви можете знайти подарунки собі, подарунки друзям. А для мужніх чоловіків, які братимуть участь у змаганнях «Козацькі розваги», майстри доробок готують особливі сюрпризи. На «Козацьких розвагах» можна буде виграти 3 сертифікати від арт-студії «Кактус» і потім собі щось обрати у нашому будиночку. Ми будемо чекати наших сильних богатирів, козаків, які потім прийдуть до нас за подарунками. Нагадаємо, «Козацькі розваги» відбудуться 9 та 10 березня, тож не зволікайте і реєструйтеся на участь. Можливо, саме ви станете переможцем і отримаєте хутряний подарунок. А чим ще вражатиме масляна 2019, ми розповімо вам у наступних випусках новин. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.